Всім привіт! Ласкаво прошу на канал Верба. Сьогодні повторимо 3 способи сказати because українською. Перший спосіб. Тому що. Наприклад, я не можу їсти горіхи, тому що в мене на них алергія. Або Олеся купила велосипед, тому що немає грошей на автівку. Другий спосіб. Бо. Наприклад, я ніколи не п'ю каву ввечері, бо потім я не можу спати. Чому ти не пішла на зустрічі з друзями? Бо я погано почуваюся. А перед тим, як перейти до третього способу, хочу нагадати вам про підписку і вподобайку. Будь ласка, не забувайте. І третій спосіб – через те, що. Але цю фразу використовуємо тільки для речень, в яких ми описуємо причини негативного результату. Наприклад, я запізнилася через те, що застрягла у ліфті. Або я не отримала роботи через те, що запізнилася на співбесіду. Але ми не можемо сказати так. Я отримала роботу через те, що гарно навчалася. Ні. Тут ми маємо сказати завдяки тому, що гарно навчалася. Тобто, коли результат наших дій гарний, позитивний, ми кажемо завдяки тому, що. А коли поганий – через те, що. Порівняємо. Я виграла цей конкурс завдяки тому, що добре підготувалася. Але я програла цей конкурс через те, що погано підготувалася. Тож будьте уважні. Пропоную повторити ще раз. Тому що, бо, через те, що, але для негативного результату. І бонусний 4-й варіант – завдяки тому, що, для позитивного результату. Будь ласка, друзі, напишіть у коментарях власні приклади з усіма варіантами. І спробуйте вжити їх у реальній розмові. А якщо мої відео приносять вам користь, я запрошую вас підтримати проєкт Верба через YouTube Membership або Patreon. Адже це дуже допомагає мені сфокусуватися на якісному контенті для вас. І я дійсно дуже ціную підтримку своїх спонсорів та патронів і намагаюся зробити ці уроки максимально цікавими та корисними. Тож, дякую за перегляд і ми скоро побачимося. До зустрічі!